вітає канал «Сім нот свята» з Мариною Полончак. Сім нот свята. Мої вам щирі вітання. Ми на каналі «Сім нот свята». Я бажаю вам миру і здоров'я. Вітаємо сьогодні Ляшенко Ірину, яка проживає у селі Мусіївка, що на Полтавщині. З днем народження! Вітають вас ваші дорогі подруги Віка, Неля, Валя, Таня Лисенко та Таня Марочко. Наша дорогенька і мила Іринко, ми щасливі в цьому житті мати таку подругу, як ти. І будемо щасливіші вдвічі, коли ти будеш посміхатися, коли ми будемо бачити тебе щасливою, здоровою та сповненою сили на всі твої майбутні життєві перемоги. А повір, їх буде в житті багато, чого ми тобі щиро бажаємо. І хочемо сказати, що ти прекрасна у своїй красі, у своєму оптимізмі, з любов'ю до життя, тож такою й залишайся. Радітимемо кожному твоєму успішному кроку і щиро хочемо побажати, щоб ти завжди і у всьому мала успіх. Щоб щастячко та удача завжди тримали тебе у своїх обіймах, а ти посміхалася життю. І щоб поряд з тобою були тільки найкращі люди, бажають подруги. Будь квітуча і прекрасна, як весна, наша дорога Іринко, і нехай Господь благословляє тебе на все прекрасне, на многі літа. Як багато